свої. Алієв. Точний пас. Мілевський не зупиняє м'яч. Мілевський падає. Артем Мілевський з одного майданчику. Чорноморці. Арбітр пенальті призначає. І забиває Олександр Алієв 1-1. 1-1. Динамо зрівнює рахунок в Одесі. Пенальті з розряду сумнівних. Видно було, що Ковальчук не грає м'яч. Мені здалося, що Ковальчук прибирав ногу. Якщо на стопу Ковальчука дивитись. Але в цей час цілком ймовірно, і от судячи з того, як падав Мілевський, зачепив Петро Ковальчук Артема Мілевського коліном.